Вітаю в ефірі студії репортер. З вами Тетяна Борумбій. Сьогодні ми поспікуємося про театральне життя Одеси та вистави, що захопили глядачів і Одес-одеситів з директором, художнім керівником Одеського академічно-українського музикального драматичного театру імені Василька Юлії Півоварової. Вітаю вас! Дякую, що завітали! Давайте вітаю. розпочнемо з того, чим зараз живе український театр, та як будете дивувати Одеситів цьогоріч. Ну, дивіться, зараз в нас таке дуже напружене життя, і незважаючи на пандемію, на карантин, на дуже складні умови, в яких опинилися і театри, і скажімо, все людство. Але ми використали цей час дуже на монуму погляд, дуже плідно. Ми встигли вже з початку сезону, під час карантину, під час обмеження відвідувачів до глядацької зали. Ми встигли випустити вже. Чотири прем'єри: це вечеря в Сен-Лісі», це собаче серце. Це наманамарі на, сцені. Це на великій сцені. Дві на, на сцені 38 – Вистава Емігранти за мрожиком. І нещодавно в нас відбулася ще одна прем'єра. За на за за, за Ворожбіт. Де вони? Ну, на мою, на мою думку, це ну така плідна робота. А це не все, що ми зробили в нашому театрі. Є оркестр. Це сьогодні вже окрема творча одиниця. В нас відбулося два концерт-два концерти. Два концерти Сімфонія мрій. А це два, два окремих два різних концерти. Це був новорічний концерт. Я якраз на привеликі жаль була хворим, змогла дивитися лише в Ютубі. Те, що мені показували, я дуже мені дуже шкода, що я не була присутня, тому що це це були такі жарт жарти наших оркестранців. Ну Опера Дунаєвського 1, 2, 3, 4, 5, вийшов «Зайчик Погулять дуже було смішно, було чудово. Зараз нещодавно відбувся ще один концерт нашого оркестру і кохання. І зараз з, з популярною музикою з популярними французькими шлягерами. І зараз ми будемо його повторимо на 9 березня, якщо хтось хоче зробити. Своїй дружині, дівчині, мамі якийсь подарунок, ми запрошуємо. Я думаю, що буде добре. Ну кожен концерт це теж окрема прем'єра. На мою думку, ну працюємо ми дуже плідно, незважаючи на те, що грошей нам геть зовсім не вистачає, ми практично не працюємо. А, зараз ми працюємо ще наднією прем'єрою, вже в роботі. Вона вже починаючи з грудня місяця минулого року, ми працюємо. Над за романом Горесом Макоя ми зробили інсценування. Це вистава буде називатися «Загнаних коней пристрелюють чи не, чи не так. Працює над цією виставою наш головний балетмейстер театру Павло Івлюшкін. Людина відома, він відомий як балетмейстер, як танцюріст і як в. Учасник групи Hi-Fi перш, першого складу, просто Пашу Івлюшкін, на якого приходять подивитися, як він працює, як він танцює. Танко це буде пластична драматична музична вистава. Там задіяний і частково наш оркестр. чи буде такий джаз-бенд, будуть вокальні партії. Мені здається, що буде дуже дуже цікаво складні декорації, неймовірно. Зараз теж вже частково вони готові, і ми запланували цю прем'єру на 29-30 квітня. Час нам потрібний, тому що насправді дуже масштабна така робота. Ну думаю, що це буде дуже цікаво. А квітня ми будемо відзначати ювілей нашого театру. Насправді ми відзначали мали б відзначати Так, визначити річчя Восені, але за умов карантину ми перенесли на квітень і 7 квітня, чому 7 квітня, тому що це день народження Василя Василька, чиє ім'я носить наш театр. Ми будемо святкувати е, наш ювілей. Ну, це отак. І до кінця сезону я сподіваюся, що ми теж стигнемо, е, Це буде вистава Кермен драматична вистава, яку буде ставити е, молода з Києва Анна Огій. Колись вона працювала в нашому театрі як акторка. Тоді вона була Аня Топчій. Мені здається, що це ну, таке цікаве повернення до своєї альма-матери. Сподіваюся, що вийде хороша вистава. Розкажіть 5 березня відбудеться ще один спектакль, який вже ставили у українському театрі. Це Енеїда 21 Вже, мабуть, така легенда для Одеситів, яка виграла премію Всеукраїнську премію Гранта. Ми отримали е, кращу виставу, краща драматична вистава 2020 року, тобто минулого року, це вистав, наша вистава Енейна 21. Е, спочатку, ну, коли ми бралися е, за цю роботу, навіть самі лякалися, але вийшло і вийшло. І це, скажімо так, ризик він, виявилося, що він був виправданий. Е, це копродукція двох театрів нашого Одеського театру українського і Дикого театру Київського. Саме з цієї вистави у нас відбувся дебют нашого сьогодні вже головного режисера Макса, Максима Голенка. В виставі задіяні актори нашого, нашого театру, як і Олександр Ярема, Андрій Кронглевський, актори з Києва. Ну, такі цікаві теж. Склад виявився, і коли багато чого відбувається, саме за організаційних умов, що треба якось, щоб співпали строки у акторів різних театрів, ми не дуже часто її можемо грати. Завтра якраз буде, вона відбудеться, буде такий потужний склад. Але хочу теж нагадати, що з цієї вистави, саме з премією гра, в нас пов'язана теж така цікава історія. а… Так сталося, що Олександр Ярема, який грає батька в цій виставі, ну, його не відпустили з Києва, тому що він був задійний теж осені. Багато хто хворів з акторів там, ну, він не може приїхати. А ми маємо показувати цю виставу якраз з комісії з гри. Що робити? Просто всі у шоці, ну випадаємо з гри, нічого не буде. Всім шкода, багато робот, працювали всі, і тут наш актор. Актор нашого театру Роман Федосєв каже: Та я так знаю. Це буде дуже смішно. Це все-таки ну, завжди актори так кажуть. Але е за одну ніч він просто встрибнув у цю виставу, зробив неймовірну роль. І ну, зараз ми дозво доз... зараз приїде Олександр Ярема, але Роман Федосєєв буде у чергу грати, тому що. Ну, експерти розуміли, всі знали, що відбувається, але вони після вистави сказали, що якби ми не знали, що тут був не він, ми б ніколи б не здогадалися. І за одну ніч увійти у величезну роботу. Ну, роман це просто це наша гордість, гордість театру. Ну, хоча в нас багато з наших акторів, хто готовий працювати і день і ніч, коли це е, стосується творчості. Вони готові. Воно вони самовіддані театру неймовірно. Це дуже добре. Ми з вами проговорили зараз, що театру виконулося 95 років, і на жаль, через пандемію довелося перенести усі заходи. Що планується зараз, і коли саме будуть проводити 7 квітня? 7 квітня, 95 річчя, так. так ну так ми працюємо кожного дня. Працюємо працюємо на половину нашого нашої глядацької зали. Мені дуже приємно, що, наприклад, вистава, ну скажімо так, восені дуже, дуже складно було зібрати глядача, тому що і мені самою було страшно, вибачте. Ну но це нормально. Ми всі хвилювалися. Багато хто з нас хворів, оточення теж хворіло. І ну звісно, йти до театру. Ну давайте почекаємо. Зараз змінилася ситуація, і мені дуже приємно, що наприклад на виставу Собаче серце, яка у нас відбулася минулого тижня, ми продали всі квитки, і це чудово. Хоча 375 квитків це половина зала, але просто люди приходили, і людям цікаво, і люди хочуть іти до театру, і це дуже приємно. Ну а дай боже зараз, якимось чином яким все ж таки всі країни світу впораються з цією пандемією, і ми повернемося. До нормальної роботи нам є що запропонувати нашим глядачам багато цікавих вистав, нових я думаю, що буде чим зайнятися. А, перше, що бачить глядач, це фасад будівлі для українського театру. Реставрація почалася ще у 2017 році. І наразі стало відомо, що український театр може стати тим об'єктом, який увійде у проект Велике будівництво у 2021 році. Що вам зараз наразі про це відомо, і що потрібно, як ви думаєте, в першу чергу зробити? Ну, ми е, говорили е, про цю м, проблему саме е, з губернатором. Він відвідав якраз нашу виставу Собаче серце напередодні свого призначення, і е, він дуже добре знайомий з проблемами нашого театру. Це не, не так не випадково він е, е, був присутній на цій виставі. Він е, дивився практично майже всі прем'єри і не лише прем'єри. Ми говорили з ним про це, і я знаю, це було в одному з своїх перших інтерв'ю. Він одразу сказав, що наголосив, що це має бути пріоритетом. І зараз є підтримка і з боку обласної ради. Я знаю, що і голова обласної ради підтримав цю ініціативу, і депутати теж підтримали. На сьогодні мова йде про те, що до 30-річчя незалежності України буде зроблена повністю проведена реставрація фасаду, Фасадної частини будуть замінені вікна. Домовилися, що нам додають гроші, будуть замінені вікна з внутрішнього нашого двору. Це, вибачте, ну, це буде одразу тепло. Я, я, я сміюся, що як, як тільки нам замінять ці вікна, у нас одразу почне працювати гардероб. Це насправді так, тому що через вікна грецької зали майже видуває все тепло, яке є в театрі. І це ну це дуже неприємно і складно. Є домовленість про те, що буде проведений ремонт фоє глядацьких. Ми говорили про відновлення паркету, про ремонт та реставрацію грецької зали. Це дуже красива зала в нашому театрі. У нас там теж зараз проходять багато різних заходів, і, і лекторії, і кіно у театрі. У нас така теж була програма цікава. Ой, дай Боже, ми знову поновимо її, і ми говоримо зараз про те, що окрім зовнішніх таких моментів, нам театр потребує сучасного обладнання. Знаєте, так сталося, що наш колишній завпост поїхав зараз до міста Черкаси, і зараз він напрацює. І коли він скинув, показав мені, це, там там від знову відбув видований театр, те, що він показав мені. Фото, в яких є те обладнання, яким зараз користується, я просто по-доброму заздрю цьому театру. Я була у театрі на Подолі, це теж сучасний театр з сучасним обладнанням, і в нас навіть відбувалися гастролі нашого театру з виставою, вона його любила в місті Києві. І коли ми грали виставу, вона його любила на сцені театру на Подолі, я була просто здивована тим, що. У нас навіть таких звуків немає в театрі. Я звертаюся до нашого звукорежисера кажу, а як? Та немає в нас такого обладнання, немає що ж робити. І це, це теж дуже дуже потрібно, дай Божечки, хоча б поступово ми зможемо це оновлювати, це буде просто, ну, допоможе якості, скажімо так, вистав, допоможе, це буде більша палітра, якою зможуть користуватися наші режисери і наші актори теж. Звичайно річ ми з вами не раз доказували одеситам, що ходити до театру це не страшно, це цікаво навіть у пандемію. Розкажіть, от за цей короткий проміжок часу, за ці три місяці, які от, ос наразі проходять, чи змінилася кількість глядачів, які приходять до театру, і що вони кажуть? Ну, дивіться, коли ми розпочинали сезон, це був вересень. Спочатку люди ставилися спокійно. Починаючи з жовтня, коли почався зріст захворювань, глядачів ставало все менше, менше, менше. Коли почали хворіти наші актори, а вони дехто з них теж перехворіли. Ми на два тижні просто зупинили роботу. Тому що ну це, це ризик, і е, давайте говорити так. Молодь вона да, насправді вона нато на той момент переносила значно легше, але в нас є літні актори, і ризикувати їхнім здоров'ям або їхнім життям я просто не вважала за можливим ну, а ніяк. І ми зупиняли роботу у грудні, і можу вам сказати, що найскоріш скоріш за все це був вірний крок, тому що старше покоління. От от, вибачте, але вони всі витрималися і з ними все, все зараз гаразд. Я дуже піклуся про, про їхнє здоров'я, тому що е, вони потрібні, тому що це, скажімо, це корифеї театру, ну, до, о, з якими е, до яких ставляться дуже поважно, тому що це люди насправді поклали своє життя на заради слави е, цього театру, е, починаючи з е, січня місяця. Поступово, поступово глядач повертається, повертається все більше, більше, більше. Ну тим більше, що в нас все ж таки відбулося, я ж теж нагадую декілька прем'єр, які люди не бачили. І на останню прем'єру демони, це просто було щось неймовірне. Ми навіть поставили додаткову виставу. 7 березня, тому що просто людям не вистачало квитків. Це формат глядач на сцені, теж кількість квитків обмежена, це не повна глядачка. Зала 80 лише глядачів, але ну дуже цікаво було людям. Я так поставили до додаткову виставу. Тому ну, тобто, якщо хтось хоче подивитись, приходьте 7-го ми чекаємо. У театрі є декілька експериментальних форматів, як глядач на сцені та сцена. 38». Так. Розкажіть, що це таке для тих, хто ще не був. Ну, дивіться, є е, велика зала, в якої. Ставляться вистави і вони йдуть на великому такому просторі. Це така окрема робота акторів на велику залу, це треба подача енергії, взаємодія з глядачем. Це такий актор дуже цікавий момент. І глядач. теж, він... Ми звикли, ми сприймаємо частіше за все ось такі вистави. В нашому театрі є ще два формати. Вони наближають максимально глядача до. Актором, і це зовсім інший формат роботи. Він дуже теж цікавий нашим акторам, теж, тому що це такі нюанси, які ти коли дивишся на велику сцену, ти їх просто не можеш побачити. Тут не можна, не можна кричати, або кричати треба так, як в житті. Всі нюанси це просто ну, на відстані руки знаходиться актор від, від тебе, і це зовсім інше відчуття вистави. У нас таких вистав багато. Одна з перших вистав це була вистава Український Декамерон Влада Троїцького. Потім це був кохання по-французьки Ігоря Миколайовичу Ревіцьку. Відома, скажімо так, культова вже вистава Івана Уривського. Ціні забутих предків вона теж відбивається у форматі глядач на сцені. Ще а ще менший формат це сцена 38, чому 38, тому що там можна, можна, можуть бути розташовані лише 38 глядачів. Це формат, його запропонував Ігор Миколаївич Ревицький, колишній наш. Художній керівник, це були вистави Два Ангели, ну дуже маленькі комедії, кого люблю. Далі була вистава Івана Уривського Останній день літа. Зараз дещо ми прибрали, щось що з нас залишилось. І зараз е, саме вистава Емігранти за Мрожиком, вона йде у форматі, е, сцена 38. Максимальне наближення. Е, ми пригощаємо навіть коняком на цій виставі наших глядачів. Ну, дуже теж емігранти цікава вистава, молоді актори, які тільки що в цьому сезоні вони прийшли до нашого театру. Це Павло Примак та Двіно Дучава сильні роботи, хороші роботи. Ну треба дуже така інтелігентна, скажімо так, вистава і цікава. Щиро вам дякую за розмову. А нагадаю, що ви можете відвідати український театр вже у цю п'ятницю, 5 березня о 19.00 буде спектакль «Енеїда-21». А з вами спілкувалися директор, художній керівник українського театру Юлія Півоварова та Тетяна Бурумбей. Слідкуйте за новинами та залишайтеся з репортером.